Привіт! Розкажу вам історію. Жила собі колись в Швеції звичайна домогосподиня, мати двох дітей та декількох собак, на ім'я Ніна Оттесон. Якось вона подумала, у тварин є голова і чотири лапи, і всі вони потребують певної активності. То чому би не розвивати їх як фізично, так і ментально? З тих пір вона розробляє круті розвиваючі іграшки для котів і для собак. Я глянула на своїх котанів, які ліниво розвалилися на підлозі, і сказала їм, що вони теж у мене розумашки, і треба це якось підтримувати і розвивати. Тому я взяла їм ось таку прикольну іграшку від Ніна Оттесон у вигляді інтерактивної кульки-мишки з пір'яним хвостиком. Хвіст, звісно, найперше, що зацікавило моїх котанів, але фішка цієї іграшки в іншому. Всередині мишки є ємність, яка заповнюється кормом або улюбленими ласощами тварини. Щоб засипати їжу, треба спочатку відкрутити хвостик. Внизу мишки також є регульований отвір. Його можна або відкрити, або закрити. Сама мишка гойдається при взаємодії з нею, і в цей час через цей отвір висипаються смаколики. Зверніть увагу, що отвір тут не надто великий, тому враховуйте розмір корму або ласощів. Мені довелось ламати смаколики навпіл, бо цілі застрягали в отворі. Щоб дістати їжу, коту треба добряче попрацювати носом та лапками, що концентрує його на завданні та розвиває його логічне мислення. До речі, всі іграшки Ніна Оттесон діляться на рівні складності. У цієї іграшки перший рівень. Мої коти тепер не відлипають від цієї іграшки, гризуть їй хвіст та смикають цю мишку. І навіть коли не в настрої, все одно підходять і перевіряють, чи є всередині щось смачненьке. Як я вже і казала, у іграшок Ніна Оттесон є різні рівні складності. Ознайомитися з ними ви можете під цим відео. Передавайте привіт вашим хвостикам і побачимось з вами в наступних відео. Па-па!